Вітаю, це програма «Коментарі», в студії працює Ольга Шевченко. Третю річницю існування відзначила цього тижня Національна поліція України. Які новації були запроваджені у роботі системи за цей період? Наскільки вони виявилися ефективними? І чи можна вважати реформу поліції завершеною? І з такими запитаннями звертаюся до сьогоднішнього гостя студії, ректора Харківського національного університету внутрішніх справ, генерала поліції і доктора юридичних наук Валерія Сокуренка. Рада вітати вас, Валерію Васильовичу. І хочу привітати вас зі святом, з професійним святом. Думаю, ще це залишається актуально і на часі. Отже, 4 липня, День Національної поліції України, називають і днем народження Національної поліції України. Структура була створена у 2015-му після прийняття відповідного закону про Національну поліцію. Раніше працювали по закону про міліцію. Що змінилося у роботі системи за ці 3 роки? Дякую за запитання. За 3 роки, я вважаю, що поліція в Україні відбулася. Відбулася як силова структура, як орган, який забезпечує порядок на наших вулицях, захищає права, свободи громадян. І люди, які прийшли в Національну поліцію, прийшли в перші особливо дні, перші місяці її існування, прийшли за покликом серця. Багато дійсно прийшли з Майдану, багато молодих людей, які для себе визначились з вектором розвитку України, що це європейський вибір українського народу, пішли до добробатів і захищали нашу цілісність, нашу незалежність на сході України. І про це не можна мовчати, про це слід говорити, хоча вони виконували зовсім не властиві для міліції, для поліції функції, але вони їх виконували і сьогодні виконують. І сьогодні в рядах нашої української поліції кожен третій – це учасник бойових дій. Учасник бойових дій, який зі зброєю в руках на сході України насамперед захищає інтереси нашої держави і її цілісність, її суверенітет. Але говорити про те, що реформи закінчились, було б неправильно, вони тільки розпочинаються. І вчора на святкуванні Дня поліції України в Києві на Софіївській площі за участі президента України, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, міністра внутрішніх справ, очільників Національної поліції, керівників ГУНП з усіх регіонів України, не говорили про успіх, не говорили про досягнення, говорили про проблеми, які стоять в реформуванні. І говорили дуже зацікавлено, предметно говорили, конструктивно говорили. І насамперед зрозуміло, що це кошти. Їх не вистачає, але і керівники держави, і міністерства сказали, що все рівно, який би не був би напруга, яка б не була скрута, витрачають на становлення, на реформацію Національної поліції навіть більше, ніж могли б собі дозволити в сучасних умовах. І впевнений, що нові підходи до формування поліції, перш за все, нові підходи до оцінки діяльності поліції. І не думаю, що пересічного громадянина сьогодні цікавить, скільки розкрито злочинів майнових, скільки затримали насильників, або яка ситуація там в сфері економіки з боротьби зі злочинністю. Їх цікавить те, щоб вони вийшли на вулиці, на наших міст, сіл, і щоб були захищеними, щоб себе відчували захищеними, безпечне, щоб було наше місто, наше село, щоб вони могли вийти ввечері, в день, з дітьми, з людьми похилого віку, щоб їм було комфортно, щоб вони себе відчували захищеними. А рівень безпеки хіба не залежить від того, скільки, від тієї статистики за цими сухими цифрами стоїть? Безумовно. Скільки зупинено правопорушників? Чи десь думаю, що якраз оскільки зупинено правопорушників, мабуть, не зовсім так, але те, що стосується тяжких злочинів, те, що стосується вбивств, зґвалтувань, грабежів, розбійних нападів, звичайно, така статистика має бути. І кожен такий злочин повинен бути на обліку, звіти повинні бути, заслуховування по таких злочинах, тому що не можна такі злочини залишати нерозкритими. Але те, що раніше, там, як кажуть, десь в бабусі щось, ми розуміємо все те, які злочини реєстрували, як їх не реєстрували. Сьогодні зареєстровано за минулий рік понад 3,5 мільйони злочинів зареєстровано в Україні. Ніхто
Сьогодні громадянин не говорить, що ви, бабуся, йдіть, ми розминемося, займемося, там якось потім буде. От що там ті курки ваші? Увага приділяється якраз тому, щоб людина прийшла, відчула, що її бідою переймаються, що ну, злочин зареєстрований, що будуть займатися. І у всьому світі так. Там теж розкривають не більше, повірте. Точно розкривають не більше, ніж ми. Деякими видами злочинів взагалі ніхто не займається. Але якщо вкрали вже... телефон, ніхто той телефон не шукає, не роз'являє рота, як кажуть. Але це вже реєстрація злочину, це вже по факту, на упередження. От як можна вплинути, аби ця статистика меншила не тому, що там не реєстрували ці звернення або ці правопорушення, які можуть здатися на чиюсь там суб'єктивну думку, незначними. Але для того, щоб їх було менше, от вони не траплялися. Ну, я вам скажу так, що ніхто ж закони від кримінології не відміняв. Якщо рівень безробіття зростає на 1%, то злочинність зростає на 7%. Тому запорука успіхів в економіці. І сьогодні Харківщина демонструє, дійсно, є провідною областю от, в Україні, от, і по інвестиціям зарубіжних, і по рівню довіри населення до самої влади. Ми бачимо це. І тому ситуація покращується на Харківщині, в тому числі. І я про це скажу не тому, що так думаю, от, що так от мені здається. Ми проводимо дослідження, соціологічні дослідження. Причому проводимо ці дослідження для того, щоб вони були ну, об'єктивними, разом з консультативною місією Європейського Союзу. І в третій рік поспіль вже це проводимо. Цього року і керівництво Міністерства внутрішніх справ, і керівництво держави, наш досвід, харківський досвід адміністрації, університету, ГУНП в Харківській області, ну, поширили на всю державу, щоб так робили у всій державі, щоб ми знали рівень довіри населення у кожному районі, області, місті Харкові, як довіряють, кому довіряють, чому не довіряють. Більше того, цього року, якщо раніше ми просто робили подвірний обхід, ну, брали листочки такі, опросники, і заходили до кожної там оселі і запитували, як ви. То цього року ми і на своєму сайті університетському, на сайті обласних адміністрацій в районах, от, державних от, школах, навчальних закладах, тобто всі от, сайти, всі державні установи Харківщини ми розмістили от, ссылки, і будь-який громадянин може ну, своє відношення і до поліції, і до прокуратури, і до Служби безпеки, до інших якихось правоохоронних висказати, що він може. Воно, можливо, те, що було подвірний обхід, було більш репрезентативне, тому що ми до кожного заходили. Коли на сайті, то тут найбільш активні люди, найбільш активні звертаються. От, але вже цього року ми ще не завершили це, але вже маємо понад 7 тисяч респондентів, які звернулися ініціативно, звернулися на ці сайти і своє відношення до структур, до поліції висказали. І мені приємно, що якраз до поліції от, на Харківщині відносяться краще, ніж до інших правоохоронних структур, в тому числі суду, прокуратури, Служби безпеки України. Це правда. Ви акцентували увагу на тому, що реформи до сьогодні ще не завершені. І говоримо сьогодні вже так і на початку визначили тему нашої розмови як певні зміни. От що змінилося у підготовці правоохоронців? Чи з'явилися якісь на вимогу часу, можливо, на вимоги тієї необхідної відповідальності до міжнародних стандартів, якісь нові напрямки, нові спеціальності і професії в системі? Дійсно, змінений підхід до комплектування Національної поліції. І сьогодні прийнято рішення керівництвом держави, керівництвом Міністерства внутрішніх справ, керівництвом Національної поліції, що прийти до Національної поліції можна тільки через патрульну службу. Тому от рекрутингові центри набирають молодих людей, небайдужих, скажімо, чи це чоловіки, чи жінки, все рівно. Вони приходять навчальні заклади, в тому числі в Харкові у нас є от в структурі університету, зараз створений, ну, як в інституті післядипломної освіти, створений такий центр, який можна назвати Академією поліції. Такий точно центр є в структурі університету, знаходиться в Сумах. Да, ми отримали ліцензію на підготовку робітничої спеціальності. Тобто поліцейський – це робітнича спеціальність. Це так, як слюсар, так, як пекар. От, як сварщик якийсь, він повинен бути. Тобто це не держслужбовець? Ні, це робітнича спеціальність, поліцейський. І півроку він буде готуватися. Ми розуміємо, що от перші кроки були ми, от, на жаль, готували і 2,5 місяці, і 4 от зараз. Ну, не можемо за цей короткий термін дати відповідні компетенції. Ну, мені взагалі подобається, наприклад, як в Німеччині. Вони можуть собі дозволити, в них є кошти, вони можуть собі дозволити 2 роки готувати такого поліцейського. І вони отримують достатньо компетенцій. У нас буде рік.
півроку, 6 місяців ми розпочинаємо, готуємо, даємо йому теоретичні знання, от, а потім півроку він ще буде працювати в якості, ну, з наставником, отак, от, як старшок. Патрульній поліції. По своїй патрульній поліції він буде працювати, або в групі швидкого регулювання. І далі ким він може стати? Інспектором, дільничим? Він стане поліцейським, а потім від нього залежить, наскільки він буде ефективно працювати, наскільки він буде ініціативний, наскільки він, як кажуть, зможе проявити себе. І через 2 роки, як мінімум, він може претендувати на якесь вище місце. Він може зайняти місце дільничного, слідчого. От. Але потім нам необхідно буде готуватися, знову проходити підготовку, підвищувати свою кваліфікацію. Тобто та стара система курсант вступав, ну, поступово. Цього року знову буде набір. Не можемо ми так от, ну, одночас зупинити це все. Величезний некомплект, особливо на сході України. Тобто курсант завершує профільний вищий навчальний заклад. Після того він не йде одразу працювати в поліцію, там офіцером, а йде все-таки? Курсант йде, працює офіцером. Той курсант, який поступив учора, позавчора, от ми випустили зараз 522 наших курсанти. Їм скажу, вони теж, вони підготовлені, вони готові до цих випробувань. І от свідченням того про їхні надзвичайно високі людські якості, мотивованість до служби, може слугувати той факт, що вчора наш курсант, випускник 17-го року Харківського національного університету внутрішніх справ, отримав нагороду з рук президента за те, що він врятував, за врятоване життя. От він 5 дітей врятував. То пожежних, він заліз в палаючий будинок, вивів цих дітей. Ну, можна пишатись такими людьми. Я про це кажу щиро. І так повинно бути. Тобто, і окрім тих професійних якихось речей, ми повинні говорити про патріотичне виховання, можливо, навіть про військово-патріотичне виховання сьогодні на сході України наших випускників. Тому курсанти є, вони приходять, але я кажу на майбутнє, на перспективи. Кількість, от, наприклад, ми випустили 522 чоловіка, набираємо 400. Тобто ми набираємо менше людей, ми зменшуємо кількість набору для того, щоб люди приходили в поліцію через патрульну, через групи швидкого реагування, тобто через низові ланки. Так у всьому світі, так буде в Україні. З юридичної освіти після, скажімо, університету юридичного також можуть прийти одразу в поліцію там офіцерами, слідчими, чи також мають пройти цей шлях? Мають пройти шлях уже. От ті, хто буде з інших структур вступати. Це новації в законі? Це дійсно новації в законі. Ще є, наприклад, ну, паралельно, скажімо, працюють. От зараз ми випустимо фахівців, які будуть працювати, боротися з економічними злочинами. От група буде випуск, ми вас завтра запрошуємо на цей випуск, відбудеться завтра на території університету, теж відбудеться трошки по-іншому, як ми звикли, от такими десь світові стандарти будуть запроваджені, і це правильно, так треба робити, треба змінювати свідомість людей, і не тільки, так би мовити, десь змінювати, от все-таки в аудиторії якісь слова говорити, от і підходи до якихось урочистих заходів, вони теж будуть змінюватися, і в сторону демілітаризації цих речей. Тобто менше буде якихось таких от прусських таких якихось, да, там от марширувань, там от щось. Воно буде більш цивільний характер носити. І це теж правильно. Ось ви згадали, що один з курсантів отримав нагороду з рук президенту, бо врятував життя людей. Нерідко курсанти стають от... Лейтенант, він рік прослужив вже. От, героями стають героями у повідомленнях ЗМІ, бо попереджають якісь злочини, бо беруть там участь у затриманні і нерідко за власною ініціативою вони це роблять. І знаємо також, що курсанти нерідко долучаються до охорони правопорядку у місті. З якого віку, з якого курсу до цієї, от і наскільки це там небезпечна також робота? Ну, говорити про те, безпечно, небезпечно, вони прийняли присягу, склали присягу на вірність українському народові, і, безумовно, перший курс ми не чіпаємо, а вони охороняють громадський порядок на території університету. От. Починаючи з 2, 3, 4 курс, залучається до служби по охороні громадського порядку, от, в місті Харкові, до публічної безпеки. Університет – складова Харківського гарнізону поліції. Тому в них в кожного є жетон, в кожного є
обов'язок, який він повинен виконувати. Вони забезпечені заходами, спеціальними засобами. Тобто є бронежилети, там, шоломи, все, повірте, і підготовлені вони, може, навіть краще, ніж підготовлені працівники, які так працюють слідчими, от коли їх залучають. Ну, що там специфіка, дещо інше. А у курсантів та і спецтактика, і спеціальна фізична підготовка, і кожного дня спортивна зарядка, день розпочинається. Він день дуже такий насичений. От. І коли ще час такий буде позайматися собою, своїми фізичними кондиціями. Тому особливо факультет превентивної діяльності – це те нове, от, чим ми можемо пишатися, що я впевнений, що охороняти громадський порядок вже сьогодні починають, і завтра запроваджується скандинавська модель. Тобто не будемо вже з Беркута, як колись там, будувати паркани на площах. На площах і вулицях наших міст. От Берку там вистраювали, от тут паркан з Берку, та отут з Читами, з усім. Скандинавська модель передбачає і тих переговорщиків, перемовників, які будуть домовлятися десь. І передбачає те, що затримані будуть не ті, кому цікаво, прийшли на площі, а ті, хто прийшов порушувати порядок громади. Поки що от не спостерігаємо таких ось якихось новацій. Здається, поліція так само от кордоном вишуковується між там якимись такими групами людей, скажімо, які там мають там різні погляди. Тобто, от ви говорите про цю скандинавську манеру. Модель. Коли вона, як, за яких умов вона може бути запроваджена? Можливо, у нас і суспільство до цього не готове. Ще доволі такі у нас настрої, можливо, там в чомусь суспільство наше радикалізовано, чи спрацює, за яких умов ця модель? Ну, безумовно, так, порівнювати ту ситуацію криміногенну, ту ситуацію, яка є в нашій країні, там, і, наприклад, та будь-кого, там, починаючи з Швеції чи Фінляндію взяти, різна там ситуація. Але для того, щоб її запроваджувати, я ж кажу, групи перемовників, які повинні бути спеціально підготовлені, не просто сказати, прийти, розійдись, от, бо зараз бить почне. От, а знайти тих людей, які там випадкові, знайти тих людей, які десь… Це серйозна аналітична робота. Так, да, це, як кажуть, для того, щоб вона була ефективна, треба проводити аналітику, і розвідка повинна працювати, і групи документування повинні працювати. І працювати з партіями, які в нас є, рухами. Тобто це робота серйозна, і вона вже проводиться. Але і технічне оснащення повинно бути. От, щоб ми, коли можна динамічно працювати і перекидати сили? Коли вони в спеціальних автомобілях, обладнаних, броньованих, противандальних, яким там от, ну, не кинуть там камінь і знищать цей мерседес. Ні, вони там, він витримає і вистріли там, розумієте, там із вогнепальної зброї той мерседес, який підготовлений для цього. Да. А те, що це буде запроваджено, сумнів немає, тому що ми вже вчимо курсантів, вже їх готуємо до цього. І створений в останній час, от в університеті ми створили такі от, скажімо, тактичне містечко, там будовані будинки, там от, житловий будинок, де вони повинні знати, як зайти в підвал, як зайти в під'їзд, як зайти в квартиру, як вийти з під'їзду. Були в нас випадки, і ми про це знаємо, да, коли гинуть поліцейські, гинуть сотнями. От. Коли й доводиться визволяти заручників. Заручників, так, да, безумовно. Тобто це все відпрацьовується, як кажуть. І впевнений, що от зараз напрямок такий, що дуже важливо, звичайно, для нас завжди, як для університету, щоб були професори, щоб були доценти, бо це акредитація, бо ми навчальний заклад, бо це Міністерство освіти і науки. Але сьогодні наші міжнародні партнери, вони більше кажуть про практичний досвід. От. Звичайно, здорово, що у вас є доцент або професор, але треба, щоб ця людина попрацювала в поліції, мала достатньо цього досвіду, щоб його передавати курсантам. Не всі це можуть робити, але сьогодні от, до 1 вересня в університеті не залишиться жодного професора або доцента, не залишиться жодного викладача, хто б не мав практичного досвіду. Хто його не має, від'їжджаємо до національної поліції. Від'їжджаємо, і хай вони його там здобувають. На їх місце будемо брати тих, хто має досвід. Є такі, що мають і наукові ступені, є такі, що десь захистився, не склалося, не пішов працювати викладачем. Працює слідчим. От ми в першу чергу будемо їх залучати до цієї роботи. Робота важлива, і я повторюю, що я теж переконаний, що це правильний напрямок, це практична спрямованість. От, і говорити про те, що людина пройшла славний шлях, був курсантом, магістром,
ад'юнтом був. Та він написав десь, є в нього монографії захищені, але він не бачив злочинця, справжнього злочинця. От нехай поїде, попрацює. Якщо він не втратить зв'язок з навчальним закладом, якщо він не звільниться, він може повернутися до навчального закладу. Ми будемо раді його прийняти з тими практичними вже знаннями, вмінням, які він отримує в Національній поліції. Тому такий процес і це рішення міністерства, рішення керівництва Національної поліції, воно не буде відмінено. Крім охорони правопорядку, як університет і його фахівці беруть участь у житті області? Чи існують, можливо, якісь спільні соціальні проекти? Як співпрацюєте з органами місцевої влади? Чи є така співпраця, такий напрямок роботи? Я скажу, що університет – це не просто навчальний заклад, це ще й центр підвищення правової культури населення. Це дійсно потужний такий центр, який працює в Харкові. І ті програми, власне, які сьогодні є, і в першу чергу я хочу назвати і антикорупційна програма, яка створювалась нашими фахівцями, ми брали безпосередні участь її впровадженні. І сьогодні продовжує діяти програма охорони правопорядку, безпеки. Програма продовжена до 2020 року. Наші фахівці її розробляли, наші фахівці продовжують її впроваджувати. Да. Ці програми фінансуються в тому числі з обласного бюджету. Да. От ми відпрацьовуємо і прекрасно воно працює. Я думаю, що цей наш досвід буде запроваджений, знову ж таки, як і досвід, про який я вже говорив, вивчення думки соціологічні наші, скажімо, такі от пошуки. Я маю право. От ми, що має право? І громадяни отримують, от як він може діяти там, коли десь з поліцією, коли він з іншими якимись правоохоронцями, силовими структурами, от що він має право? Ми його зброю в нашому районі, він знає, що це його право. Право повинно бути захищене законом, захищене поліцією, захищене всіма учасниками цієї от роботи. І ми проводили заняття і продовжуємо цю роботу по територіальній обороні. Ми знаходимося на сході України. Більше того, ми не просто проводили такі збори, там, от, як діяти в надзвичайних ситуаціях. От ми по вогневій підготовці, командирів, як підготувати зброю, як її до стрільби пристріляти. Це така робота, може, вона сьогодні незамітна. Але якщо ця справа дійде до біди, то люди будуть готові, бо в університеті ця робота проводиться. Проводиться спільно з департаментом мобілізаційної там роботи адміністрації обласної. Ми працюємо з волонтерами. Обласна адміністрація, от наскільки відгукується на ті програми, що ви говорили, розроблені по боротьбі з корупцією, і от торкнулись питання територіальної оборони, також дуже актуальне, і таке от питання таке актуалізоване саме регіональне, певно. От я вам скажу, що той досвід, який ми в Харкові напрацюємо, він потім по всій Україні поширюється. І от ми зробили центр психологічної допомоги, психокорекції, в тому числі за кошти бюджету. І сьогодні я вже говорив, що серед працівників поліції кожен третій – це учасник бойових дій. І учасник бойових дій – це не просто герой, це людина, яка отримала такі навантаження, які необхідно знімати цю напругу. І от особливо під час підвищення кваліфікації до нас заїжджають в Інститут післядипломної освіти. Ми працюємо з цими працівниками. Наші фахівці працюють. Там створені умови належні створені для того, щоб зняти цю напругу, для того, щоб адаптувати їх до мирного життя. Після служби на блокпостах, після того, як десь бачив кров, бачив біду. Це надзвичайно важлива робота. І цей центр просто там створюється, він діє, він створений, в тому числі і на гроші обласного бюджету. Це важливо для нас. І я повторюю, що стосується і безпеки дорожнього руху, те, що стосується безпечного міста, ми говоримо, і воно буде запроваджено. Ми, знову ж таки, просимо і кошти, є розуміння для того, щоб ми створили в університеті майданчики базові, і для того, щоб школярі туди заходили, і для того, щоб ми дітей, можливо, молодшого шкільного віку, щоб ми їх готували, щоб вони були готові до тих викликів, які є в місті, які є на наших вулицях. І в нас часті гості, і керівництво обласної адміністрації, і не просто гості, це наші партнери. От я впевнений, що робота проводиться спільно.
І волонтерські збори були проведені за участі голови адміністрації Юлії Світличної. От вона особисто брала участь і в нагородженні, і в деяких, скажімо так, на деяких етапах там от ті локації, які були визначені, вона теж показала приклад там, і як орієнтуватись на місцевості, да, і як оці маскировочні сітки робити, як їх плести. Це дрібниці, от, але без цього неможливо. Робота університету я не бачу. Що стосується надання медичної допомоги, особливо до лікарської, первинної медичної допомоги, це теж кожен повинен вміти, кожен знати. Да, і нам би хотілося, щоб всі студенти, так як наші, були в цьому плані підготовлені. А наші саме такі і є. На заходах, які відбуваються в університеті, нерідко можна побачити представників ОБСЄ місії. І вони зазвичай відмовляються спілкуватися із пресою, посилаються на якусь там власні внутрішні інструкції. Можливо, ви нам відкриєте, можливо, це і не таємниця. З чим пов'язана така увага до вашого закладу з боку міжнародної місії спостерігачів? Консультативна місія Європейського Союзу, я вже обмовився коротенько, сказав, що соціологічні дослідження ми проводили разом. От. Ну і ми брали, їм, мабуть, цікаво було, щоб ми не, це не яким чином там сфальшували щось, придумали, да, формазонили. Ні, цього не було. Ми зробили об'єктивно, і вони переконалися, що це якраз об'єктивне соціологічне дослідження. І їх надзвичайно цікавлять от такі речі, які, ну, для них природні. От, а для нас, можливо, якийсь час був, що не зовсім. От у нас були гості там за кордону, і от коли ми показуємо їм наші тривожні валізи, а вони кажуть, а де матеріали, от ви збираєте біоматеріали. Тобто, ну, я жартую так і кажу, та ну навіщо, у нас чистосердечне признання, навіщо нам біоматеріали? Ну, звичайно, це не так. Нам це важливо, щоб ми збирали, да, і найкраще прив'язати людину можна експертизою. Проведені експертизою, не якимись чистосердечними признаннями. Про це мова. Докази понад усе. Не йде, да, звичайно. Да. Тому вони слідкують за те, щоб і гендерна рівність була, да, і насильство в сім'ї. Да. І дуже багато вони проходять, збирають, скажімо так, не тільки на території університету, вони зробили декілька аудиторій. Да, вони профінансували, що стосується боротьби з кібербезпекою. Да, там, допомогу там понад 20 комп'ютерів, таких сучасних, і ми можемо говорити про те, що взагалі кіберполіцейський – це професія завтрашнього дня, навіть не сьогоднішнього. За їх участі ця робота проводиться. Да, вони оплачують, звичайно, своїх тренерів, своїх інструкторів, які приїжджають, які беруть участь в проведенні занять. Ну і слідкують так, щоб ці заняття, щоб відношення до прав громадян, до їх свобод, до їхнього життя, от, щоб було таке, як в Європі, як в світі. Ми ж сказали, що в нас європейський вибір, європейський, тобто, вектор розвитку. Да. Ми впроваджуємо за їх допомогою, я вважаю. Йдеться про партнерські стосунки. Про партнерські стосунки, да, про партнерські стосунки. Вони організовують поїздки, в тому числі наших викладачів. Проходимо стажування там і в Литві, і в Польщі. От, беруть вони в цьому участь. Отже, фінансування. Реформа триває, зміни йдуть, і рано говорити ще, певно, про їхні завершення. Тож будемо спостерігати за процесом і, можливо, на певних етапах все-таки от розповідати і нашим глядачам, що відбувається, як відбувається, пояснювати і, можливо, якось обмінюватися інформацією. На сьогодні хочу подякувати вам за цікаве, змістовне і, ще головне, щире таке інтерв'ю. Хочу подякувати і нашим глядачам за увагу і нагадати, що сьогодні в програмі, в рамках програми «Коментарі» ми спілкувалися із ректором Харківського національного університету внутрішніх справ, генералом поліції і доктором юридичних наук Валерієм Сокуренком. На все добре.